Я йду на перевірку до студії манікюру Luck Nails & Beauty у місті Київ. Luck Nails & Beauty – манікюрний салон в центрі столиці. Фішка закладу – дабл сервіс. Тут можуть одночасно привести до лати нігті і на руках, і на ногах. А, дощик, дощик. Ой! Доброго дня, дівчата! Мене звати Олена Філонова, і це програма «Ревізор». Ви раді? Звісно. А як звати вас? Мене звати Дарина. Приємно. Дарина? Так. Дуже приємно. Віка. Віка? А ви хто? Адміністратори. Хором. Тренувалися? Двоє? Так. На одному місці? Так. А вам не тісно? Ні. А чому двоє? Я вперше таке зустрічаю. У нас зазвичай дуже багато адміністраторів на зміні, і тому потрібно два адміністратори. Тобто навпаки, багато майстрів на зміні і потрібно два. У вас дуже багато клієнтів? Так. І ви не справляєтеся, потрібно два адміністратори? Так. Добре. А можна побачити ваш прайс? Так, звісно. Скільки коштує класичний манікюр? 170 гривень. Апаратний манікюр – 210. Угу. А де ціна на покриття? Ось це. Так. Найдешевше покриття буде коштувати вам від 60 гривень. Найдорожче покриття – 295 гривень. Добре, педикюр. Класичний педикюр буде коштувати 330 гривень. А що входить в ціну? Це і пальчики, і стопа – це повністю нога. Тому що у нас є частковий. Так а інша нога – їх дві. Це дві, за дві ноги? Так. Хтось у настрої? А є ви щось, ну, щоб зробити і манікюр, і педикюр? Так, це наше... Одночасно? Одночасно, це наша головна, ніби як фішка. А де можна побачити ці? Ціни не відрізняються, це просто одночасна процедура, ціни абсолютно ті самі, що і на окремі процедури. Я теж хочу таке саме. Ну, секундочку. У нас сьогодні, на жаль, всі дівчата зайняті. Єдиний найближчий час – це на завтра. Як на завтра? Ні, мені потрібно сьогодні. На сьогодні, на жаль, ніяк. Ну, мені не треба записуватися, бо я записана до вас на 11:30. Сюрприз! Олена. Так, це я. Є. Скільки в мене є часу? 15 хвилин. Доки в мене є ще трошки часу до моєї послуги, я хочу здійснити перевірку. Ходімо. Проходьте. О, це у вас окремий зал, простори, речі якісь висять тут. Це наш салон співпрацює із ательє. Це на продаж? Так. Тобто там роблять педикюр, тут вже окремий зал для манікюру, а тут ще й речі можна купити. Так. Було б ще де поїсти і можна тут жити. Примірочна є у вас? Ні. А де можна приміряти? Хто? Ну це дуже погано. Якщо ви робите шоурумчик, то треба якусь примірочну зробити. Так, добре, де у вас роблять манікюр? Це окремий зал у вас, так? Ну, ми називаємо як зона. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 клієнтів одночасно ви можете обслужити. І це лише у манікюрному залі. Зараз клієнтів нікого нема, але є хоча б один вільний майстер. Я хотіла би поспілкуватися. Одну секундочку. Добре, чекаю. Ну, інтер'єр дуже приємний. Мені дуже подобаються ось ці рожеві крісла. Вони такі рожеві, майже як моя рожева рукавичка. Давайте перевіримо на чистоту крісло. Манюнька, куди тебе поставити? Дуже зручно, що є підставка під сумочку. Можна не хвилюватися, щоб не ставити на підлогу. О, фірмова подушка. Тут вже залишив хтось своє волосечко. Такий собі презент. Так. Така просто підступна зона, може бути все, що завгодно. Волосся, а ще схоже на якусь шерсть. Котик приходив і кігті точив тут. І залишив свою шерсть. Так. Що це? О! Залишки нігтя. Хтось хоче стати принцесою на горошині? Крісла мають бути чисті, підготовлені до того, коли прийде клієнт, щоб присісти і ні за що не переживати. З кріслом завершили.
Подивимося на чистоту робочої зони. А де мої дівчата? Заходьте до нас. Доброго дня, мене звати Олена Філонова. Ульяна. Дуже приємно. Ви майстер манікюру. Так, і педикюру. Так, а це ваше робоче місце? Ні, моє третє. Розкажіть мені про свою робочу зону. А що це за коврик у вас такий тут? Це резиночка, як для кожного клієнта мається. А тут залишки чогось? Я не знаю, чесно, я вийшла з відпустки. Сьогодні перший день, я ще за ним не працювала. Це треба якось вимити, бо воно не дуже чисто. Давайте перевіримо вашу робочу зону. О, я знайшла тут пил. Ульяна! Ви ж чекаєте на клієнти, ви не протирали ще стіл? Я бачите? Сьогодні бачу. Згодні? Я все бачу, згодна. Я не придумала. Більше, що у нас відкрите вікно, тобто це пил, це робочий процес. А можна подивитися, як у вас дезінфікують інструменти? Так, будь ласка, приходьте сюди. Дякую. Замочки для інструментів – це для педикюру, якому, це для маникюру. Розчині? Сифаніус. Дивіться, тут написано дата 10.07.2018. Він може знаходитись тут лише тиждень. До 17.07.2018 року. Дезінфікуючий засіб хороший, можна його використовувати. А далі йде ультразвукова частина. Це ультразвук, який вимиває залишки. Можна пальчик туди? Ой, Боже, не треба, не страшно, там же ж може вбити вас. Вбити не може, все добре, ну, все дезінфікується. А далі, куди відправляються ці інструменти після... В нас це він йде медичний, я можу, дівчатки, принесіть, будь ласка, на автоклав. Документи? Так, документи на автоклав. От можете подивитися. Так, дивіться. Висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи. Ви ж такі важкі назви, правда? Це на автоклав. Є висновок, дійсний до 30 серпня 2017 року, а зараз 2018. Самі показали свої документи і самі себе підставили. Що далі? Далі ми його переложимо в ультрафіолет. А це вже чисті інструменти? Остаточно? Я хочу зробити азопірамову пробу. Я беру такий ватний диск. Ретельно протираю інструмент. Якщо на ватному диску з'явиться помаранчевий колір, це буде означати, що інструмент іржавий. А якщо буде фіолетовий колір, то це буде означати, що тут є залишки крові. Нічого там не може бути навіть. Нічого нема. Цей інструмент стерильний. Яночка, я за вас очень жду, у мене вже блін. Я так зрозуміла, ви мій майстер? Добре. Час наводити марафет. Перед тим, як сюди сісти, Юлічка, я хочу перевірити чистоту. Ну, почнемо з крісла. Воно дуже гарне, яскраве, рожеве. Таке. Ні, не рожеве, колір фуксії. Суттєве зауваження. О, можна зняти. Ну, тут на перший погляд... чисто. Але тут є пилючка і якесь дрібне сміття. І волосечко маленьке залишилося. Треба пилососити. Я перепрошую, ми не можемо після кожного клієнта це робити. У нас же зранку там був дабл. Чому не можете? Такий маленький, знаєте, пилосос. Берете і так, і все, нічого нема. Це 2 хвилини. Давайте перевіримо робочу зону майстра. Тут є рушничок з назвою салону, а ще тут якісь залишки сміття. А ви рушники берете після кожного клієнта? Ні, ми міняємо. У нас є чисті полотенечка там стоять. Саме час їх принести. Це брудний рушничок. Давайте перевіримо. Тут чисто, можна покласти на місце і розпочнемо нашу процедуру. Що мені робити? Вам треба... розутися, так? Звісно. Гарні в мене туфлі? Дуже. Я також їх дуже люблю.
молодчина. Наколюдувала комплімент. Сміліше, сміліше, давай. Боже, я відчуваю себе, наче у гінеколога. Що ви робите? Я оброблюю вас. Чим? Можна подивитися? Це стериліон, так? Так. Так, дезінфікуючий засіб для ніжок. Термін придатності. Він дійсне до 10 місяця 2022 року. Свіжий, добрий. А от і другий майстер. А хто це до нас прийшов? Ульяночка. Ми вже знайомі вже. А раптом хто забув? Зараз мені будуть робити одночасно і педикюр, і манікюр. Це така, як це у вас називається? Дабл-послуга. Можна зекономити свій час. А що ви зараз робите? Там ванночку? Так. Це пакетик одноразовий? А це дуже важливо, що у вас є одноразові пакетики, бо ви розумієте, що ванночку продезінфікувати дуже важко. Не надто естетично, але ж безпечно. Це мило? Ні, це не мило. Це такий розчин. Це такий розчин. Муха присіла на мене. Юля, на мені муха. І зволожа, я не знаю, чого вона на вас. Ну чого вона? Це на гроші. Філонова оптимістка. Чекайте, я хотіла перевірити термін придатності цієї рідини. Так, перше, що я побачила, те, що тут все іноземною мовою. Має бути переклад української мови. Немає, і ще, будь ласка. Не має бути перекладу. Як не має бути? Ну, не має бути перекладу. Якщо немає перекладу, є така підозра в мене, що цей продукт може бути не сертифікований в Україні. І термін придатності я хочу побачити, але мені потрібна ваша поміч, я не можу знайти. Знайду. А де? Ні, знайду, він повинен бути. Тобто терміну придатності немає, перекладу українською мовою також немає. Кепсько. Так, зараз ви що робите? Знімаємо вам гель-лак. Нащо? Це не гель-лак. У мене нарощені нігті, в мене немає гель-лаку. Що ви зараз наробили? Зараз все. Ми ж робимо тільки манікюр, сонечко. Перенервували? Так. Давайте зберемося, добре? Все добре. Зараз все. Давайте так. Зробіть процедуру. Воно допомагає всім. Давайте разом. Давайте. Просто дихайте. Ви що, плачете? Ні, я ще не плачу. Що ви? Ще, ну я бачу вже мокрі очі. Чому? Перехвилювалася. Чого? Психіка не стійка. Після мене у вас буде така стійка психіка, ви будете приймати всіх клієнтів. Навіть найпримхливіше. Мені якось дуже незручно тут сидіти, бо я то лягаю, то тягнусь до вас. А можна ще подушку? Підпихніть мені туди її. І ще одну, давайте, третю. Ага. Я принцеса. Так, а ну? Ну, трошки краще. Шкода, іншим не дістанеться. Дівчата, я хочу вам зробити комплімент. У вас є форма, у вас є масочка, у вас є рукавички, ви себе захищаєте. Дуже приємно, що вам подобається наш такий підхід. Це дуже цікаво, але я хотіла спитати, чи є у вас медкнижки? Так, звісно. Є? Покажете мені? Так. Віка, покажи медкнижки. Скажіть, будь ласка, чи є у дівчат медкнижки і чи можу я зараз їх побачити? Є у всіх медкнижки, але, на жаль, у нас всі документи і документація знаходиться у керівництва безпосередньо. Ви розумієте, що медкнижки мають знаходитися на робочому місці? У нас точно є медкнижки, ще просто, на жаль, усе у керівництва. І як же вам повірити? Вікторія, а ви нічого не забули мені запропонувати? О, Боже, ще не договорила, вона вже чайка. Фреш! Чайка в водичку. А ще на сайті написано, що ви пропонуєте клієнтам просекко. Ми зазвичай пропонуємо шампанське, але зазвичай це у вихідний день. Ну, в будній день це дуже рідко, якщо саме клієнт просить, наприклад, от, свято. У мене свято, я прийшла до вас. Свято. Давайте відсвяткуємо всім шампанського. Якщо дуже треба, зараз зробимо. Ну, давайте. Ой,
Ой, Вікторія, Віка, я забула запитатися, а скільки це буде мені коштувати? Це ніскільки не коштує, це просто... 11 Так. Шара. А давайте разом вип'ємо шампанське, дівчат? Ні. Чому? Хіба що після роботи. З вами зустрілися? Ні, за... Ну, 5 крапель, добре? Ні. Можна ще, Вікторія, дівчатам шампанського? На жаль, не можна, у них робочий день. Думаю, вони відмовляться самі. Судові інструкції. І штрафи чи що у вас? Штрафи, так. Скільки штрафів? Від 100 гривень. Воу! Штрафи в Україні заборонені, і ви не можете стягати з дівчат грошей. Ви не знали про це? Я? Ні. Ні? Це просто незаконно. А за що штрафи у вас? Ну, от за шампанське був би. В принципі, це нормально. Ну, можливо, не ще штраф може бути в вашому салоні? Ну, дівчатам. Я думаю, якщо робоче місце не прибрати. Та що ви кажете? І скільки штраф, якщо я знайшла пилючку? А ви сказали, що штрафи заборонені. А яка розумниця! Моя школа. Принаймні, кмітливо. А куточок споживача є? На даний момент він розробляється. Це ви щойно придумали? Ні, він насправді розробляється. Ви так стали, подумали, подивилися. Так що їй відповісти? А скільки років салону? У вересні буде 2 роки. Майже 2 роки ви працюєте. Ви розумієте, що за законом має бути куточок споживача, інакше ви не можете працювати? Це так. У вас є книга скарг та пропозицій? У адміністраторів книга скарг є, свій журнал. Можна побачити хоча б, ну, де відгуки? Ану-ану, цікаво. Це хіба книга скарг? Ось, будь ласка, у нас... Що це таке? Не можу ближче показати, тому що ви розкажете всі наші негативні відгуки. Чекайте! Я клієнт, я маю право подивитися і прочитати. Клієнтка Влада. Проблема. Отслоївся гель-лак. Потім Альона. Отслоївся гель-лак. Плохо запечатали. Бачите, це вже друга клієнтка, яка незадоволена. Регіна. Повредила ногтевую пластину на одном пальце. Пошло зараження. Регіна залишила свій номер телефону, зателефонує Регіні і спитає, чи якось ця ситуація вирішилася, чи ні. Алло? Алло. Алло, Регіна, доброго дня. Мене звати Олена Філонова, я з програми «Ревізор». Я зараз знаходжуся в салоні «Лак Nails and Beauty». Угу, так-так. Ви тут залишили свій відгук. Що це у вас було таке? Цим апаратом фрізу і надривали ноготь, і пішло зараження. Ходила к дерматологу, і вона сказала, що ноготь повріждений. І потім почала жовтіти, пустити, відслаюватися, і в итоге осталось без ногтя. А вам дзвонили після цієї ситуації? Ні, абсолютно. Ви більше не ходили в цей салон? Ні, а прийдете? Ніколи в житті. От такий відгук. До побачення. Бажаю вам гарного дня і бережіть себе. Так, спасибо вам большое, взаємно. Отакої. Вікторія, а що це зараз таке було? Не знаю, як так сталося. У нас завжди зв'язується з клієнтом, від якого відгук, ну, тобто щось пішло не так, щось не сподобалось. Вибачте, але зараз особисто я вам не повірю. Я побачила реальну ситуацію і почула реальну історію. Сподіваюся, що ви передасте керівництву те, що є такі проблеми, і якось виправите цю ситуацію, і будете більш уважні до своїх клієнтів. От хоч би до Оленки. А де моє шампанське? Всім шампанського! Зараз зробимо. Охорона, відміна, шампанського не потрібно, святкувати нічого. Пішла, все, образилась. Ну що, оцінимо вашу роботу? Ну, бачу, що крові немає, це вже дуже добре, не пошкодили нічого. Мені подобається. А педикюр? Робота зроблена акуратно, тут все якось так м'яко, приємно. Філонова задоволена. Ой, ну все, манікюр, педикюр зробила? Йду оплатити свою послугу. Скільки з мене? 670 гривень.
настав час робити висновки. Я перевірила салон краси LAC Nails & Beauty у місті Київ. Вашою особливістю є те, що ви надаєте послуги два в одному – манікюр і педикюр одночасно. Це дуже економить час. І мені, як клієнту, сподобалося. Але у вас є забагато недоліків. У вас немає куточка споживача, у вас немає документів на косметику, у вас немає медичних книжок на робочому місці. Я не можу рекомендувати LAC Nails & Beauty в місті Київ. Виправляйтеся, дівчата. Ми це все виправимо, обов'язково. До побачення.